новий національний рекорд в категорії «Жива планета». Ми маємо найбільшого кота в Україні, довжина кота 121 сантиметр. За одне годування кет з'їдає більше півкілограма м'яса. Його вага трохи менше 12 кілограм, а довжина – 1,20 метра. Рудий мейн-кун став найбільшим котом України. Він прогресує, мужає. Йому вже 6 декабря буде 5 років сповниться рівно. Він фактично вже сформувавшийся кот. Он летом был гораздо более веса, где-то 12-450. Но вот сезон у него любви немножко исхудал парень. Рекордсмен виріс швидко, але його діти та онуки мають усі шанси його випередити. Найближчий конкурент Кекса вже не київський здоровань на прізвисько Вуйко, а власний онук – Фіксик. Лапи не маленькі, не хуже, ніж у Кекса. При тому, що кот молодий, тому у нього всі шанси. Всі шанси, можливо, переплюнути Кекса. Поки конкуренти підростають, Кекс веде зіркове життя. У кота 9 дружин, а кількість дітей власники рудого рекордсмена давно перестали рахувати. Та за лаври переможця разом із відзнаками флегматичний велетень точно не переживає. Навіть офіційний статус найбільшого в Україні серед племінних котів його не обходить. Оживає Кекс лише при вигляді улюблених іграшок. Я ніколи такого великого кота не бачила. Він такий красивий, гордий. Голову так піднімає.